присвячений 7 рокам кримської боротьби з окупаційним режимом. 7 років тому, саме в Криму, почалася російсько-українська війна. Давайте подивимося в нашому сюжеті, як це було. 26 лютого 2014 року, 10 ранку. Українські патріоти збираються біля будівлі Верховної Ради Криму на підтримку територіальної цілісності України. В цей час на мітинг зібралися проросійські налаштовані протестувальники. За півгодини розпочинаються перші локальні сутички. Ланцюг співробітників міліції розділяє мітингувальників. Проросійські учасники акції скандують гасла сепаратистського змісту, розгортають російський триколор. Під час сутичок мітингувальники застосовують газові балончики та палиці. Депутати оголошують початок позачергової сесії парламенту. В цей час співробітники міліції знімають кордон та залишають площу. Протистояння між мітингувальниками посилюється. Українські патріоти витісняють проросійських активістів з внутрішнього двору кримського парламенту. Позачергове засідання Ради не відбулося. А представьтесь, пожалуйста. Не можу представити. Почему? Потому нельзя. Ну как нельзя? Ну, военная форма без опознавательных знаков. Без опознавательных знаков. Ну, у нас да. нет опознавательных знаков. Такая Какая военная форма у нас? В ніч з 26 на 27 лютого озброєні люди без розпізнавальних знаків почали захоплення адміністративних будівель Сімферополя. Бойовики використали димову гранату та безперешкодно потрапили до приміщення парламенту Криму. 28 лютого на адмінмежі з Херсонською областю встановили перші блокпости. 9-10 березня відключили українське мовлення та почали транслювати російське телебачення. Парламент 52 голосами принял решение о назначении председателем Совета министров Автономной Республики Крым Аксенова Сергея Валерьевича. Итак, общекрымский референдум состоялся! 16 березня проведений незаконний референдум. Окупаційна влада заявила про явку у 97% за приєднання півострова до Росії. За 7 років окупації незаконно затримали 133 кримчанина. Вони перебувають за ґратами в окупованому Криму та Росії. Через незаконні затримання щонайменше 192 людини залишилися без батьків. Жертвами насильницьких зникнень стало 44 людини. Про долю та місцезнаходження 15 з них досі нічого не відомо. З початку окупації щонайменше 500 тисяч громадян Росії переселилося до Криму. Триває мілітаризація півострова. У Криму щонайменше 32,5 тисячі російських військовослужбовців та проведено 11 незаконних призовних кампаній. У лавах російської армії несли службу 28 тисяч кримчан. Проти тих, хто відмовився прийняти російську присягу, порушили 163 кримінальні справи. 27 березня 2014 року 100 країн-членів ООН проголосували за підтримку територіальної цілісності України. 11 країн проголосували проти та 58 утрималися. Світова спільнота не визнала незаконний референдум в Криму. 19 грудня 2016 року Генеральна асамблея ООН засудила порушення прав людини в окупованому Криму та закликала Росію припинити репресії та дискримінацію мешканців півострова. У липні 2018 року Державний департамент США прийняв Кримську декларацію. Документом проголошується політика невизнання російської анексії Криму. У грудні 2019 року Генасамблея ООН ухвалила резолюцію проти мілітаризації Росією Криму. Від країни-окупанта вимагають вивести війська з території півострова та припинити окупацію. 14 січня цьогоріч Європейський суд з прав людини визнав частково прийнятною скаргу України у міждержавній справі проти Росії щодо Криму. Вона стосується систематичних порушень Росією прав та свобод людини на окупованому півострові. Ірина Сорока, новини на Суспільному, Крим. Тож 7 років боротьба триває. З нами в студії представники різних прошарків кримської спільноти. Це абсолютно різні люди, але кожен з них представляє групу, яка продовжує боротися. Гаяна Юксель, заступниця голови Меджлісу кримськотатарського народу, представляє кримськотатарський народ. Вітаю вас, Гаяна. Андрій Іванець, член Краєвої ради українців Криму. Вітаю, Андрію, і вітаю з тим, що ми маємо нарешті Краєву раду Криму. Це велике відновлення. Олексій Никіфоров, військовослужбовець, офіцер з Криму, який одним з перших вийшов разом з українською армією, продовжив боротися всі ці 7 років. І Микола Семена, кримський журналіст, політв'язень. Вітаю вас, пане Микола. Вітаю вас. Ну, друзі, 7 років.
Ми побачили, багато було зроблено, ми побачили, наскільки зухвалим було це захоплення. Сьогодні, буквально годину тому, закінчилося РНБО, яке прийняло низку, на мій погляд, дуже таких карколомних рішень. Ну, по-перше, виступав секретар РНБО Сергій Данилов, він сказав про те, що ухвалені законодавчо санкції проти військовослужбовців, проти керівництва військового, яке було на той момент в Криму. Мова йде і про Березовського Дениса, і про Котовського, тобто багато. Якименко. Вони позбавлені всіх українських звань, абсолютно всіх нагород. Тобто, в принципі, і це 10 осіб, і мова йде про те, що до них будуть застосовані далі санкції, кримінальне переслідування. Ще одне повідомлення про те, що РНБО ухвалила рішення про те, щоб допоручити розглянути питання громадянства подвійного в Криму. І, мовляв, не буде ніякого подвійного громадянства, ба більше. Ті, хто сприяють насадженню цього громадянства, ті, хто брали його невимушено, а по поклику серця, будуть покарані. От як вам такі рішення? 7 років. Я хочу, щоб всі ми поділилися думками про те, як ми оцінюємо от ці 7 років боротьби. Пані Гаяна, давайте з вас почнемо. Да, дякую, пані Лариса. Ви знаєте, 7 років спротиву – це насправді дуже такий потужний термін. І за 7 років ми відчуваємо, що можна було зробити набагато більше, ніж ми маємо зараз, і, мабуть, робити швидше. Ми розуміємо, що є 2 шляхи повернення Криму – це військовий і так званий дипломатичний. І дипломатична охоплює все. Це напрям і дипломатичний, і політичний, і правозахисний, і інформаційний, соціальний, соціально-гуманітарний. Тобто у всіх цих напрямах можна робити набагато більше. От ці події, які відбуваються зараз, і ці рішення, які прийняті сьогодні, ви сказали про рішення РНБО. Трішки раніше президент підписав указ про схвалення стратегії деокупації Криму, про проведення Кримської платформи, його саміту в другій половині 2021 року, схвалив стратегію розвитку і популяризації кримсько-татарської мови. Це все кроки на деокупацію. Якщо Україна визнала такий шлях дипломатичний, в цьому напряму необхідно робити все, всі можливі заходи і використовувати всі можливі інструменти. Достатньо цього? Не знаю, чи поверне це Крим от зараз, це теж не можна відповісти. Події останніх часів нам демонструють те, і не тільки останніх часів, останніх років демонструють те, що повернення Криму це буде шляхом довгим. І стратегія має бути довгостроковою. Тобто ми маємо розраховувати, і це має бути не план А, план Б, а 2 рівновеликих шляхи в стратегії деокупації. От зараз повертаємо, і повертаємо через якийсь період часу, а який ми не знаємо. І незважаючи на те, що це буде довгий шлях, ми маємо бути готовими до повернення Криму і робити все можливе для деокупації. Пане Олексію, ну от якщо ми заговорили про ці шляхи, військовий, дипломатичний, ви бачили, як захоплювали Крим. Ви були людиною, яка намагалася чинити спротив в силу своїх можливостей в той момент. Всі ці роки ви воювали. На ваш погляд, взагалі можливий військовий шлях звільнення території, яка просто перетворена на такий плацдарм російської військової потужної машини? Добрий вечір. Я би хотів нагадати, що коли я виходив в квітні 2014 року, ми думали, що все швидко вирішиться. І вже в вересні, на 1 вересня мої діти підуть в школу. Зараз все вирішиться, все політичним шляхом, якось так буде. Вже поступивши в Національний університет оборони і почавши вивчати, і вже коли розпочалась антитерористична операція, зрозумівши, що цей шлях буде намного довше, ніж хотілося б. А вже з погляду на те, що пройшло 7 років, і шляхи, які тільки по деокупації, розпочинають стратегії
вони повинні були б ще раніше запускатися. Але ж якщо навіть так, і розглядаючи ситуацію або мирову історію, то ми бачимо, що це такий шлях, який буде йти роками. Найближчий приклад – це Нагорний Карабах. 30 років. 30 років війна, яка десь була тиша, десь ескалація, десь такі питання. Але ж я недавно розмовляв з одним журналістом з Азербайджану, Фуат Алієв, розказав, що Гейдар Алієв, своєму президент Азербайджану, не дав забути, що у них забрали їхню територію. В кожній школі були плакати, в яких були дати, що такого-то там числа, такого-то місяця у нас забрали наше місто таке, такого-то числа інше місто. І була політика того, що це наша земля і вона буде повернута. І я розумію, що і нам потрібно так розуміти. Мені потрібно забувати, що у нас є Крим, у нас є Донбас. І ми завжди все рівно Крим буде Україна. Більш того, я би хотів, щоб інформаційна кампанія була така, щоб кожен житель Російської Федерації, який намагається попасти до Криму, або там щось наворувати, або хапнути земельки кримської, щоб він розумів, що це все тимчасово. Що буде час, коли прийдуть українці і скажуть, це наша земля, і все, що ти награбастав, залиш і іди за Урал. Ну, друзі, ми опитали людей на вулиці, ми питали їх про те, що, як вони, чи слідкують вони взагалі за ситуацією в Криму ось всі ці 7 років, чи цікавить їх доля політичних бранців, і як вони взагалі оцінюють те, що сталося. Давайте послухаємо, це різні регіони України. Що знаєте про окупацію загалом? Ну, про окупацію знаю те, що його здали без бою просто наші. Оце саме основне і саме обідніше, що ми просто його віддали. Крым отошел Российской Федерации. Почалася повномасштабна окупація разом з військами, і насправді це показник було того, що насправді Україна не була готова до окупації, тобто до війни з Росією. Ну что я знаю, что оккупанты ее захватили наш Крым, автономную республику. Я, конечно, возмущен. Меня здесь не было в Украине, но все равно я поддерживаю тех, кто бореться. Збройні сили Російської Федерації анексували Крим, порушили фундаментальні принципи міжнародного права та порушили державний суверенітет України. А чи слідкуєте ви за долею тих людей, котрі зараз живуть у Криму і борються за його свободу? Ні. Персонально ні. Але я знаю, що там багато татар, які борються, це основна маса, це основні контингенти, які борються за деокупацію. Ну, взагалі, я новини читаю, і якщо заголовок стосується цих людей, я читаю, я слідкую і переживаю за них. Друзі, ну от ми побачили, да, що там, де немає емоційного включення, немає розуміння, що відбулося. І уявлення про те, що в Криму в ці 7 років люди продовжують йти під суди, продовжують виходити на мітинги, продовжують прямо говорити, що відбулася окупація, яку вони не сприймають і не приймуть ніколи. От цього розуміння боротьби, яка триває в Криму, нема. От, пане Микола, от до вас питання. Політичні бранці, які там нібито є, ви були людиною, яка постраждала просто за слово в Криму, і вам, як ну, ви прекрасно розумієте, що переживають зараз люди, які, наприклад, виходять під суди і кажуть, ви всі тут окупанти. Вони ж кажуть це відкрито. Чому українці не розуміють, от люди на материковій частині, от тієї загрози, якій піддаються ті, хто зараз залишився в Криму? Ну, по-перше, я думаю, що про деокупацію, а тим більше про стратегію деокупації ми дуже багато говоримо і дуже мало робимо.
І я думаю, що справа повинна бути в тому, що стратегія деокупації має бути настільки ж таємною від ворога, наскільки таємною у росіян була стратегія окупації Криму. І не треба розкривати свої карти і розповідати їм, що ми будемо деокуповувати Крим таким і таким способом. Це має бути дуже таємна операція, звісно, розрахована на більш-менш довгий період. Крім того, я б сказав, що не треба розраховувати на те, що це буде там дуже довгий час і готуватися до того, що ми ще 10 років можемо посидіти в окопах, нічого не робити, а тільки через якийсь там певний час почнемо щось робити. Це зовсім неправильний психологічний настрой. В даному разі треба готуватися до того, що ми зробимо все для деокупації Криму, якщо вона буде навіть завтра, і щоб все було готово для того, щоб прийти в Крим і взяти там владу і керувати розвитком Криму взагалі. Я думаю, що це має бути політико-правовий, дипломатичний і шлях, але велику складову цього політико-правового шляху має складати воєнна програма, тому що без війська, без українського війська Крим отримати назад не можна буде. Навіть якщо там не буде боїв, навіть якщо там не буде військових операцій, але все рівно першими туди мають прийти наші військові, які займуть ті позиції і які виженуть звідти тих, хто прийшов сюди непрошеним. Що стосується того, що люди мало роблять, і мало знають, і мало говорять, то я думаю, що саме ворог саме до цього і прагнув. І йому це поки що вдається зробити саме тим шляхом, що вони туди не пускають журналістів, не пускають правників, не пускають міжнародних експертів, не пускають правозахисників і намагаються добитися того, щоб ситуація в Криму була керувалася тільки ними і була закритою від всього світу. І нам треба робити навпаки. В зв'язку з цим я дуже пригнічений тим, що зараз в українських засобах масової інформації дуже мало почали говорити про Крим, і в деяких випадках кількість інформації про Крим навіть починає значно зменшуватися. Зрозуміло, що звідти важко отримати інформацію, зрозуміло, що туди не можна зайти, але треба шукати шляхи для того, щоб повістка визволення Криму не виходила з повістки дня кожного дня, і з повістки дня кожного засобу масової інформації треба на цьому постійно наголошувати. І, можливо, охопити і школи, як говорив пан Анатолій, і охопити всі верстви населення для того, щоб вони знали, що для деокупації все робиться, і якщо це станеться завтра, то Крим успішно перейде під юрисдикцію України. Пане Андрію, цей момент говорити. Знаєте, я згадую, що першим міфом, який був нав'язаний всім нам, до речі, всім абсолютно, ще до окупації Криму, це міф про умовно російський Крим, про російський Крим. Це звучало постійно, у вас там більшість проросійських. Але насправді на виборах в Верховну Раду Криму 2012 року 25%, от Яна Юксель може просто підтвердити це, 25% кримських мешканців проголосували за Батьківщину, лідер якої Юлія Тимошенко тоді сиділа в тюрмі. В кримському парламенті на момент окупації Народний рух України мав більше голосів і більше відсотків підтримки, ніж оце руське єдинство Аксьонова. Цей міф про руський Крим, він був штучно створений. Не було усвідомлення того, що в Криму є суб'єктна проукраїнська кримсько-татарська спільнота, абсолютно суб'єктна, абсолютно свідома. І є, так, можливо, не така численна, як у Львові чи у Києві, але теж дуже суб'єктна, дуже свідома своєї держави українська спільнота. От зараз, коли вже, в принципі, ви знаходитесь тут, ви розумієте, що ті, хто виїхав з окупованого Криму, з території кримських українців, ну вони українці. Але, наскільки я розумію, ідеї про те, що українців Крима багато і вони є потугою, ну її все одно в суспільстві нема. От чому, на ваш погляд?
принципі, дійсно, на материку не було розуміння щодо етнополітичної ситуації в Криму і взагалі розуміння того, що Крим, він не якийсь єдиний, да, оцей міф про ісконно руський Крим, який забивався через всі російські канали і через проросійські засоби масової інформації в Криму. Він деформував реальне уявлення про кримський соціум. Кримський соціум, спільнота, вона була, якби складалася з кількох частин. Була чітко проукраїнська частина, була чітко проросійська частина, і була частина між ними, яка, в принципі, до війни, вона мала таку подвійну лояльність, але навіть восени 2013 року проводились 2 соцопитування, коли опитували кримчан, то більшість з них сказала, понад 70%, що вони є патріотами України. Тобто оця посередине між проукраїнською чітко проросійською групами людність, вони, в принципі, звикли жити в Україні і готові були жити в Україні. Саме тому, до речі, росіяни, коли почали свою військову операцію з захоплення Криму, вони лякали кримчан. От ми можемо всі тут присутні згадати, як ще перед початком військової фази кримчанам почали розповідати: у вас заберуть русський язик, у вас заберуть автономію, прийдуть фашисти. Вас відправлять воювати в НАТО. Все це було. Одним з таких проявів було буквально у грудні 2013 року так звана хорова заява президії Верховної Ради Автономної Республіки Крим, коли вони стали ця президія, і от таку лякалку вони вкладали в голови кримчан. Тобто це йшло якраз розшатування оцієї маси посередині кримського суспільства, щоб їх налякати, і вони в момент, коли почнеться військова вже ситуація, вони не протидіяли. І потім, коли розповідали, що ніби там провели референдум незаконний, на якому ніби 90% прийшло і стільки ж там проголосувало, це теж був міф, оскільки в тому референдумі, наприклад, за даними Мустафи Джемілєва, які потім були підтверджені іншими міжнародними організаціями і структурами, фактично 30-40% кримчан взагалі прийшло на цей кримський референдум, так званий незаконний, який був проведений вже коли Крим було окуповано. І відповідно в Криму була ситуація неоднозначна, чому власне і кримський політикум коливався. Нам зараз показували, як нібито обрали Аксьонова прем'єр-міністром Криму, так досі нема відео, скільки ж там було людей в залі, бо очевидно, що просто не зібрався кворум для того, щоб там проводити якісь дії. Саме тому і не допускали журналістів в зал, проводячи цю спецоперацію. Але от я хотів би зреагувати на слова наших перехожих, яких опитували. Мені здається, що потрібно трошечки по поличках розкласти, чому нам важливо, громадянам України, українській державі в цілому, чому нам важливо повернути Крим в його юрисдикцію, під суверенітет України, відновити. Тому що, по-перше, там є наші співгромадяни, які відчувають себе в окупації дуже погано і чекають на нас. Там є корінний кримсько-татарський народ, найбільший корінний народ в Україні. І Україна зобов'язана захищати інтереси постгеноцидного народу, який пережив геноцид, і який сьогодні є одним з найбільш дискримінованих. Там є українська етнічна громада, про неї теж мусить піклуватися українська держава, це, зокрема, передбачено Конституцією. Але окрім суто цього важливого гуманітарного аспекту, є дуже прагматичні речі. Крим для України – це, зокрема, такий регіон, який або забезпечує безпеку на півдні, або, навпаки, створює загрозу. Хочу нагадати, що ще в 18-му році гетьман Скоропадський сказав, що Україна без Криму – це тулуб без ніг. І якщо хтось володіє Кримом, то це веде до конфлікту, власне кажучи. І ми це бачимо, що росіяни вперше в постгітлерівській Європі, брутально порушивши міжнародне право, окупували частину суверенної держави, гарантами, до речі, територіальної цілісності, якої вони були. І що вони створили з цієї території? Вони їх мілітаризували. За 7 років там створено самодостатнє військове угруповання, яке здатне до агресивних дій і проводити їх в Азово-Чорноморському і Середземноморському басейнах. І, зокрема, минулого року вони проводили навчання по захопленню українських територій на півдні. Тобто вони готуються до подальших агресивних дій.
Окрім суто безпекового аспекту, є аспект економічний. Крим розташований так географічно, що коли Росія захопила його незаконно, то ми втратили контроль за 80% шельфу, ми втратили контроль за ним. А що це означає? Це не тільки там рибні ресурси, а це і ключ до нашої енергетичної безпеки. Да? Якраз напередодні війни, хочу нагадати нашим глядачам, отримала транснаціональна велика корпорація право на видобуток газу біля берегів Криму. Звісно, що після того, як Росія захопила, це стало неможливо. Друзі, я хочу, щоб, пробачте, з нами на зв'язку є Ігор Єременко, заступник міністра з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Але перед тим, як включити його в наш ефір, я все ж таки хотіла би, щоб ми послухали звернення президента України Володимира Зеленського щодо 7 років кримського спротиву. Давайте дамо слово президенту. Зараз ми нарешті робимо реальні кроки на шляху до вирішення всіх цих питань. І разом з міжнародними партнерами України напередодні Дня Незалежності України в Києві відбудеться перше засідання Кримської платформи. Сьогодні мною підписано указ про окремі заходи, спрямовані на деокупацію та реінтеграцію півострову Крим. Зокрема, уряду доручена організація та запуск Кримської платформи, а також заходи для розвитку і підтримки кримсько-татарської мови, культури та захисту прав мешканців анексованого Криму. Тож з нами на зв'язку Ігор Єременко, заступник голови міністра з питань тимчасово окупованих територій. Вітаю вас, пане Ігорю. Доброго вечора. Моє питання перше буде стосуватися якраз міжнародної реакції, тому що багато дуже заяв в цей день. Напередодні, 11 лютого була заява в рамках угоди Україна-ЄС. 25 лютого на сайті Європейської ради було оприлюднено заяву представника Європейського союзу міжнародних справ Жозепа Бареля, де він якраз говорить про те, що попри ще одне чергове запевнення в тому, що Євросоюз не відмовиться від підтримання територіальної цілісності України, він говорить таку річ, що фактично вони готові долучитися, розглянути українські ініціативи щодо деокупації. Тобто є такі сигнали, їх все більше, що, мовляв, дайте нам шляхи вирішення цього питання, яке ви бачите, деокупації, а ми підтримаємо. Чи є таке у вас відчуття, що світ все ж таки готовий нарешті перейти від занепокоєння до реальних сприяння деокупації? Тут дуже важко дати односкладну відповідь вам. Насправді світ останні 7 років висловлював не лише свою стурбованість, і я думаю, що це все ж таки неправильна позиція. Чимало країн насправді робили абсолютно прагматичні речі. І, зокрема, я хотів би нагадати про санкції, зокрема, я хотів би нагадати про політичну підтримку України, про економічну підтримку України, військову і таке інше. Всі ці речі не відбуваються на пустому місці. Одразу після початку тимчасової окупації Автономної Республіки Крим була ухвалена перша резолюція в Генеральній асамблеї у березні 2014 року, яка після того була підтримана низкою інших резолюцій, починаючи з 2016 року щодо ситуації з правами людини в Криму, а потім і резолюцію щодо мілітаризації Криму. Всі ці документи на різних майданчиках, як в Генеральній асамблеї, як на майданчику Європейського парламенту, Ради Європи і інших міжнародних організацій, вони накопичуються з метою, скажімо так, спонукання наших партнерів для більш активних або проактивних дій. І не можна сказати, що вони нічого не робили всі ці 7 років, а тепер от готові щось робити.
В той же час, давайте будемо відверті, основне завдання щодо деокупації стоїть саме перед нами, як Україною, бо ми найбільш зацікавлені в цьому. І це стосується не тільки Криму, а усіх наших територій. І відповідно, якщо ми пропонуємо нашим міжнародним партнерам якісь конкретні кроки, вони готові їх розглядати і підтримувати в той чи інший спосіб. Але давайте точно так же будемо відверті самі перед собою. Якщо ми нічого не пропонуємо, то чому мають за нас це робити наші Пане Ігорі, так будуть ці кроки, буде ця пропозиція, на ваш погляд? Звичайно, ця кримська платформа, про яку сьогодні оголосив президент, це і є насправді майданчик, інструмент, через який ми пропонуємо координувати дії як України, так і світової спільноти з остаточною метою деокупації півострова Крим, ну і відповідно наших районів, окремих районів Донецької і Луганської областей також. Ну, а все ж таки є, наприклад, резолюція 11 лютого прийнята Європейським парламентом в рамках угоди Україна-ЄС, де говориться про те, що де в принципі звучать пункти по пунктах вимоги щодо реалізації прав кримськотатарського корінного народу. Там і питання бюджетування АТР, там і питання прийняття змін до Конституції в рамках створення кримськотатарської автономії. Всі ці речі чітко сказані. Ми бачимо, що Сполучених Штатів ідуть, наприклад, такі заяви і такі сигнали про те, що є підтримка військова, передається зброя, передаються військові катери, всі ці речі. Тому хотілося б зрозуміти, який шлях обирає Україна щодо звільнення Криму. Це дипломатичний, військовий, військово-дипломатичний. І чи є якісь документи, в рамках яких Україна вже скликає підтримку міжнародних партнерів? Ну, шлях з деокупації на сьогоднішній день є політико-дипломатичний. Це не означає, що він не може модифікуватися в майбутньому в залежності від ситуації. І це є прерогатива, звичайно, Верховного Головнокомандувача. Водночас ви абсолютно правильно сказали, що є різного роду допомога Сполучених Штатів Америки, є допомога Європейського Союзу. В резолюції, яку ви згадали, Європейського парламенту, говоряться абсолютно правильні речі щодо підтримки як мовників, зокрема і АТР, так і щодо підтримки кримськотатарської мови, концепцію якої була розроблена нашим міністерством. Це те, над чим ми будемо далі працювати. Тобто, насправді процес іде, він не зупиняється. А Кримська платформа нам дасть можливість координувати вже на рівні, скажімо так, більш консолідованому наші позиції в різних міжнародних організаціях і на двосторонньому рівні також. Це дуже важливий політичний інструмент, це дуже важливий сигнал політичний з боку України до світового суспільства, що Крим не закрите питання, як намагається сказати про це Росія 7 останніх років, що ми будемо боротися за Крим і що ми його обов'язково звільнимо від російської окупації. Дякую, пане Ігорю. З нами був Ігор Яременко, заступник міністра з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Друзі, ну що ж, ми почули. Я просто, знаєте, що хочу спитати? Я хочу зрозуміти, тому що я чую про мову, я чую всі речі, про платформи. Але розумієте, от коли ми говоримо, що Крим окупований, і з цього почалася війна, вона почалася саме з цього російського зухвалого кроку. Далі ми говоримо про те, що будь-яке звільнення, будь-то дипломатичне, будь-то військове, воно передбачає, що на окупованій території, по-перше, є кого звільняти, по-друге, є ті, хто будуть зустрічати і сприяти звільненню. Це все одно окупація, значить вона буде деокупація. Неважливо яким чином, чи то дипломатичним, чи то військовим. Ми говоримо про те, що ті, хто зараз залишились в Криму, а це насправді дуже багато людей. Дуже. Ми бачимо кримських татар,
людей, які виходять, вони виходять під суди. Щодня їх саджають за те, що вони виходять під суди, їх фіксують і саджають. Вони продовжують виходити. Ми бачимо українських підприємців, які збирають гроші, щоб надати родинам політв'язнів, щоб надати дітям, щоб надати людям, які сидять по тюрмах, якісь гроші. Ми бачимо останні повідомлення з Криму. Вже почали хапати і висувати звинувачення жінкам, які збирають між собою копійки оці на штрафи, які російська окупаційна. Тобто, про що ми говоримо? Люди, які знаходяться в Криму, вони фактично, це партизани, умовно. З точки зору базійського плацдарму. Вони є силою. Справжньою силою, яка продовжує боротьбу на окупованій території в тилу врага. Це так. І коли я чую про всі ці платформи, я розумію, що це важливо. Але мені важливо, я просто розумію, що якщо Україна не налагодить механізми підтримки цих людей, утримання віри цих людей в деокупацію, тоді не буде кого деокуповувати. Просто не буде, як не було кого деокуповувати в інших окупованих Росією регіонах. Просто там все зникне. Я хочу спитати вас, скажіть, будь ласка, для вас особисто, що ви вважаєте, треба зробити просто необхідно, щоб закласти фундамент до окупації? Пане Олексій, я почну з вас, тому що ви військовий, і я думаю, що ви про це думали. Я вам скажу, що певні кроки зроблені, робота над ошибками була проведена, і з 2014 року Збройні Сили України змінились кардинально. Я бачив українську армію до 2014 року, я в Збройних силах з 92-го. І що зроблено в Збройних силах, я це бачу і відчуваю. Більш того, я представляю Сили спеціальних операцій, той військовий організм, який, можливо, створений як реакцію на окупацію, на збройну агресію Російської Федерації. Більш того, і процес іде, але ж війна має декілька складових. Дипломатична – це платформа, це є інформаційна, це економічна складова і збройна. І якщо, щоб отримати перемогу у цій війні, треба зробити так, щоб наростити потенціали всіх цих складових, і тільки потім ми можемо щось зробити. Можливо, не потрібно буде, якщо буде потенціал такий, що не потрібно навіть збройного протистояння, але ж дипломатично, інформаційно, економічно ми переломимо ситуацію, можливо, цього хватить. Збройна ситуація – це вже той крок, вже крайній крок, який буде Україна робити. Я так думаю. Але ж наше завдання, щоб готувати Збройні Сили, як військово кажу, що наше завдання – це готувати Збройні Сили, готувати сили руху опору, в тому числі, і це теж завдання Сил спеціальних операцій. І ці процеси йдуть, тому я кажу, що то, що український Крим буде звільнений, це остаточно. Часи – це вже інше питання. Але ж для цього треба зробити такі кроки, щоб наростити ці потенціали і зробити так, щоб перемога була остаточна. Пані Гаяна, я розмовляла з кількома учасниками перемовин в Мінську в тристоронній контактній групі. І кожен з них, незалежно, це абсолютно різні люди і абсолютно різний час був в цих розмов. Але вони говорили, що те, що їх здивувало, при тому, що росіяни не хочуть говорити в Мінську про Крим. Вони говорять, ні, це не для цього. Але в кулуарних розмовах вони завжди говорять українським політикам: слухайте, що ви носите з цими кримськими татарами, нащо вам це? Ви розумієте, що ви їх там тільки роздмухуєте, нащо ви це робите? Тобто вони постійно, фактично, вони про це говорять. Це те, про те, що ми говоримо, що місцеве населення в Криму, тому що те, що відбулося за 7 років, на мій погляд, це ж було абсолютно чітко продемонстровано під час захоплення українських моряків. Коли окупанти намагалися їх судити в Криму, показати, мовляв, бачите, ви чекали повернення української армії, ось вони, за ґратами. І що відбулося? Така синергія, така кількість людей об'єдналися, це ж було неймовірно навколо всієї цієї ідеї. Там підтримки цих, окупанти стали перед необхідністю просто вивозити людей з Криму, бо вони не могли їх судити, вони просто боялися про це. І це українці, кримські татари, люди, українські громадяни інших етнічних походжень, вони просто об'єдналися, всі зустрічали свою армію, насправді. Тобто готові були її просто відбивати. От цей момент, те, що в Криму все ж таки
ситуація оця, вона змінилася, вона до окупації була іншою. Тоді всі спільноти були окремо, і кожен якось собі там жив. Що зараз, на ваш погляд? Дивіться, пані Ларисе, думок дуже багато, я буду так тезісно. Стосовно того питання, яке ви порушили, підняли в контексті Мінську. А нам надавали питання, а навіщо вам Україна? Чому ви проти окупації? У вас ні в Україні не було держави у кримських татар, ні в Росії не було держави. Яка вам різниця, де жити? Так от у кримських татар дуже гарна генетична пам'ять. Ми дуже гарно пам'ятаємо, що з нами спочатку робила Російська імперія, потім Радянський Союз, а зараз робить Російська Федерація. Наші живі дідусі і бабусі, які пам'ятають, що таке озброєна людина входить в дім, тому що вони були свідками депортації 44-го року. І найголовніше, окупація Криму – це злочин, це акт, який йде всупереч зі всіма міжнародними нормами. Тому кримські татари були проти окупації. Я реагую на ваш приклад, який ви дали. Загалом я що хочу сказати. От подивіться, окупація Криму – це дійсно дуже унікальна подія, без перебільшення, кінця 20-го, початку 21-го століття. Тому що саме з окупації Криму світ почав говорити про систему міжнародної безпеки. Ті статус-кво, який існував після Другої світової війни, зруйнований, і зараз необхідно повністю переглядати принципи міжнародної безпеки. По-друге, для України питання Криму і Донбасу – це не просто питання територіальної цілісності, це питання права жити і працювати у власній незалежній державі. От з Крима починається, і я сподіваюся, що Кримом закінчиться. І це про наше майбутнє жити в незалежній державі. Третій момент, зверніть увагу, на пострадянському просторі низка регіонів, які окупувала, умовно кажучи, Російська Федерація, ну не окупувала, там є російський військовий контингент і є втручання Російської Федерації. Придністров'я, Південна Осетія, Абхазія, Крим, ЛНР, ДНР. І тільки Крим визнан Росією суб'єктом Російської Федерації зі всіма наслідками: і мілітаризація, і пряме фінансування, і гуманітарна експансія, і втручання в гуманітарне середовище, в інтелектуальне середовище, і заяви про те, що питання Криму закрито. Це ще раз свідчить те, про що говорив пан Андрію, про важливість регіону, і не тільки для України, але й для держави-окупанта. Нам в цьому контексті необхідно думати, як Крим повертати. От ця стратегія, про яку ми говоримо, ну, по-перше, те, що вона на 7-му році опрацьовується, це не дуже гарно. Її все ж таки необхідно було опрацьовувати на початку окупації. Але стратегія має різні складові, різні рівні. Є відкритий рівень, є закритий. До нього долучаються військові. До нього долучаються держслужбовці, які мають рівень Т, до державної таємниці. Потім у стратегії можуть бути різні вектори. Гуманітарний вектор, вектор військовий, вектори, які пов'язані з інформаційною політикою. Я коли розповідаю про те, що там відбувається в інтелектуальному середовищі, як Росія зайшла в Крим, тому що ми довго вважали, що Крим тільки мілітаризована база. Ні, Росія там здійснює таку експансію інтелектуальну, що просто жах. Я просто відслідковую монографії, статті, які там виходять. І нам необхідно і це враховувати, тому що наші мешканці там запитують, а що Україна робить для нас? Що Україна робить, щоб не забути про Крим? Оце все, це складова цієї стратегії. Тепер стосовно Кримської платформи. Кримська платформа – це не панацея. Кримська платформа – це міжнародний майданчик, на якому можна обговорювати і будуть обговорювати питання Криму. Але я хочу нагадати, 9 резолюцій Генеральної асамблеї ООН, 15 резолюцій Європарламенту, 15 резолюцій Парламентської асамблеї Ради Європи, 5 позовів України проти Росії в Європейському суді з прав людини і 4 тисячі позовів людей, які громадяни проти держави. Справа України проти Росії розглядається в Міжнародному суді ООН. Тобто Україна отримала на високому рівні міжнародну підтримку. І якщо ми на Кримській платформі зробимо черговий майданчик, де навіть на дуже гарному, високому
високому політичному рівні буде просто чергова політична заява, чергова декларація, цього буде недостатньо. Що має робити Україна? Україна має запропонувати конкретний план дій своїм партнерам, міжнародним партнерам стосовно того, щоб деокупувати Крим. Україна має примусити Росію повернути цю територію. Ось цей план дій від нас чекають на нього. І ще один важливий момент – це так зване домашнє завдання. Не може бути успішною Кримська платформа, якщо в нас не буде виконуватися різноманітна робота з кримським зв'язком. І з мовою, і з інформаційною політикою, і з нашими громадянами, які там живуть, і з роботою, яка виконується з точки зору підтримки політв'язнів і соціального і гуманітарного середовища. Тому все це один такий комплекс. І я навіть не можу сказати, що тут найголовніше. Стосовно того, що довгострокова стратегія чи стратегія повернення одразу. Я теж хочу, щоб це було одразу. Моєму чоловіку була заборона на в'їзд в серпні 2014 року. На 5 років ФСБ надало заборону. І тоді, коли ми розповідали, ми говорили до 2019 року, над нами жартували і говорили, стільки будуть росіяни сидіти в Криму, а вже 21 рік, вже 7-й рік окупації. Ми не маємо права мати рожеві окуляри. В нас мають бути різні плани, і в тому числі плани, які розраховані на різний розвиток подій. Ви знаєте, друзі, от коли ми говоримо про інформаційні ці речі, про створення, ну, по-перше, змусити Росію повернути, про створення там, на окупованій території, цього зв'язку з Україною. Я згадую, у 1994 році Левада-центр, російська соціологічна служба, вони проводили опитування серед росіян. Якраз 94-й рік Мішков, оці ці справи. Коли майже була готова окупація. В 94-му році. Треба, щоб в 93-му році, треба, щоб наші глядачі це розуміли. В Криму до влади перший раз і останній приходить президент Криму, який одразу бере головою Кримського парламенту російського громадянина, пана Сабурова, російського громадянина, представника Російської Держдуми. І вже готуються документи про підписання спільної воєнної помощі між Кримом, Автономною Республікою Крим і Російською Федерацією. Тобто зрозуміло, що це готувалося тоді. Тоді ви, да, в 2014 році теж його привезли, этот пильний мішок. Цього Мішкова, Тобто це зрозуміло. Росія робила це тоді. І тоді Україна, ну так сталося, що, ну, по-перше, був і Євген Марчук, який тоді проводив цю військову операцію, був десант, але питання ж не в цьому. І от Росія, готуючись до всіх цих подій, проводить, Левада-центр проводить опитування серед росіян, мовляв, а чи треба забирати Крим? Чи маємо ми доєднювати Крим? І росіяни кажуть, ні, ну навіщо там і так русські люди? Ну вони так пояснюють. Ну там росіяни, там русські люди, зачем? А в 2014 році, напередодні цієї окупації, буквально за місяць, в січні, Левада знову проводить опитування серед росіян, не серед мешканців Криму. Чи треба забирати Крим? Чи має Росія доєднювати Крим? І відповідь, так, там руська земля. Росія за ці роки, між першою спробою окупації і другою, створила запит серед своїх громадян на окупацію. Коли ми говоримо, що ми маємо щось таке зробити там, на території окупованого Криму, донести до них, щоб вони не забули. Друзі, от, пане Микола, це до вас. Створити запит серед українців вільної території на деокупацію Криму. Бо нам ця деокупація потрібна. Вам, мені, от пану Олексію, пану Андрію, пані Гаяні, безумовно. Але чому людина ходить вона по вулиці нашиється? От як створити цей запит? Що таке треба сказати? Я думаю, що це надзвичайно багатопланове завдання. І вирішуючи щось одне, наприклад, там з допомогою засобів масової інформації чи ще чогось, ми такого завдання не досягнемо. Я думаю, що крім засобів масової інформації має бути і спеціальна національна освіта, має бути і засоби культури до цього мають прилучитися, там і театри, і кінофільми, і решта. І все в цьому комплексі, звичайно, має спрацювати. Але тут треба нам дивитися на те, в процесі деокупації, які сили мають діяти.
Зрозуміло, що у Криму серед українців, серед кримських татар зараз немає таких внутрішніх сил, які б могли справитися з деокупацією Криму. Тобто тут треба полагатися виключно на зовнішні сили і на зовнішні чинники, які знаходяться, по-перше, в Україні, а по-друге, в міжнародному співтоваристві. І коли говорять про міжнародну платформу, то я б сказав, що до серпня місяця, наприклад, вона вийде, ця ідея і ця робота вийде на передній план у всьому світовому товаристві, і завдання її будуть дуже чіткі – об'єднати навколо України і навколо Криму більшу частину світу, розказати в далеких країнах про ту незаконну операцію, яку провела Росія, розказати про те, що українці і кримсько-татарський народ корінний в Україні прагнуть повернутися, і вони мають на це повне міжнародне право. І для цього треба лише одна допомога всього міжнародного співтовариства. Я думаю, що до міжнародної платформи має долучитися Організація Об'єднаних Націй. Я маю і інші міжнародні організації, які зараз розпорошені, і включають сюди міжнародні суди і таке інше. Але справа ще в тому, що в роботі Кримської платформи треба треба зробити перезавантаження і вийти на новий якісний рівень. Я маю на увазі те, що світове співтовариство, коли воно збереться на, скажімо, цей серпневий форум, вони мають прийняти рішення про висунення стосовно Росії санкцій і вимог, а ще краще негайних вимог, ще краще ультиматум, правильно, значить, стосовно того, щоб Росія повернула Крим. Але це має бути санкції не такого рівня, як це зараз застосовується в міжнародному співтоваристві чи в інших країнах, а це мають бути такі санкції такого рівня, які були б настільки чутливі для Російської Федерації, від якої б в неї був лише б єдиний шлях – віддати Крим без ніяких суперечок. Це може бути багато, є форм цього, це може бути і відключення СВІФТу, про яке всі говорять, це може бути і військові блокади в різних територіях, тому що коли говорять про територіальну цілісність Російської Федерації, то ще під час свого суду, значить, я сміявся над цим, тому що мати кордон навкруги себе в суцільних дирках і говорити про територіальну цілісність Російської Федерації – це взагалі нонсенс. Починаючи від островів на Далекому Сході і закінчуючи Кенігсбергом. Все вкрадено. І все інше. І північні землі, і південні землі. Все це не російські території, які вони мають повернути. І якщо світове співтовариство зуміє знайти шляхи до об'єднання навколо цього питання, якщо воно включить ту ж саму Організацію Об'єднаних Націй, Раду безпеки Організації Об'єднаних Націй, щоб Росія постала перед фактом фактично виключення з Організації Об'єднаних Націй, як це було, коли Росію виключили, чи Радянський Союз, вірніше, виключили з Ліги Націй. Із Ліги Націй за окупацію чи за війну відкриту проти Фінляндії. І коли Росія перестане ще під більшими викликами, які примусять її це зробити, в неї не залишиться іншого шляху, як просто виконати ультиматум, світовий ультиматум і повернути Крим, а заодно і Донбас, і звільнити інші території. Тому що я думаю, що недостатньо в одному місці ставити питання про Крим, в іншому місці ставити питання про Донбас, ще в третьому місці ставити питання про Південну Осетію там, і таке інше. Треба всі ці питання об'єднати в один світовий ультиматум, який пред'явити Росії і висунути такі санкції, від яких вона зможе відмовитися. До речі, це дуже слушна думка. І якраз приїзд в Україну новообраного президента Молдови Майя Сандерс, якраз перша країна, яку вона відвідала, була Україна. І це було якраз про намагання спільно боротися з російським окупантом. От, пане Андрію, вам завершувати нашу програму, і тоді я вам адресую цей момент щодо запиту серед українців
всіх українців на деокупацію. Тому що ми розуміємо, що да, є міжнародна спільнота, і безумовно ця коаліція, вона має бути дієвою, і багато що залежить від України. Більше того, Україна може стати якраз в цій боротьбі за Крим, українська держава може стати центром таким тяжіння для інших пострадянських країн, які теж зараз потерпають від російської окупації. Це правда, це в принципі геополітичне значення нашої країни. Але тим не менше, якщо українські громадяни не будуть хотіти, не будуть вимагати від українських політиків багато часу, оскільки треба, стільки будуть, що Крим має бути деокупований, ми не змиримося, нічого не буде. Як створити цей запит? Я думаю, що це правильна постановка питання. Звільнення Криму – це настільки важливе і настільки грандіозне завдання, що це має бути для України, українського народу на найближчий просто період частиною національної ідеї. Бо захоплення Криму, ми вже сказали, це безпрецедентний акт підриву міжнародного правопорядку. І Україна мусить внести свій вклад у відновлення цього правопорядку, повертаючи Крим. А от щоб ми його могли повернути, дійсно ми мусимо пояснити, зокрема, один з елементів нашої стратегії деокупації Крима, чітко і ясно важливість Криму для України, і як моральний обов'язок звільнення Криму, і як наше просто практичне завдання для виживання України як європейської незалежної держави. Без звільнення Криму ми будемо під постійною загрозою, наші морські шляхи під постійною загрозою, наша безпека не гарантована, і відповідно це усвідомлення мусить прийти до абсолютної більшості українських громадян, бо це питання нашого виживання і нашого успіху як народу і як держави. Ну що ж, друзі, я вам дякую за цю бесіду, тому що це важливо, коли ми збираємося отак всі разом для того, щоб поговорити про нашу батьківщину. Тому що і важливо якраз те питання, яке постало фактично в кінці. Тому що про важливість деокупації Криму. Це те, що Росія намагається приховати від всіх українців і від світу. Сказати, мовляв, слухайте, сталося і сталося, пройде ще кілька років і всі забудуть. На що ви це робите? Але насправді питання полягає в тому, що злочин непокараний буде продовжено. І ми розуміємо, що російський злочин проти України буде продовжено. По-друге, ми розуміємо, що російський імперіалізм, він якраз його таке заявка на нього, це якраз окупація Криму. Росія заявила себе неоімперією. Якщо це не зупинити, імперія буде розширюватися. Тому деокупація Криму – це якраз така національна травма для країни-окупанта. Вона створила свою імперську націю на цьому. Це така травма, після якої імперії падають. Імперії падають саме після такої поразки. Україна має повернути Крим, тому що це єдиний шлях перемогти російський імперіалізм. Відповідно, закласти підвалини для формування незалежної, суверенної і абсолютно безпечної для життя українців української держави. І іншого шляху для нашої спільної безпеки просто нема. І тому, вже закінчуючи, я хочу ще раз проголосити, що 7 років тому Росія наважилася на відкриту війну проти нашої країни. Але 7 років тому одразу виник кримський спротив. Сотні тисяч людей вийшли і почали боротися. І вони борються, вони досі борються. Тому наше завдання, як громадян, стати пліч-опліч з ними і продовжити цю боротьбу. На все добре, друзі. Я дуже дякую вам, що ви були з нами. З нами була Гаяна Юксель, Микола Семена, Олексій Нікіфоров, Андрій Іванець. Цю програму для вас провела Лариса Волошина. Всі ми тут Крим. Я сподіваюся, всі ви Крим. На все добре.